До приймального відділення міської клінічної багатопрофільної лікарні номер 17 одна за одною під'їжджають швидкі. Хворих на ковід тут почали приймати ще у травні минулого року. Сьогодні медзаклад переповнений. В ньому розгорнуто 270 ліжок для хворих з коронавірусом. 30 з них відкрили сьогодні. Хоча спочатку це відділення готували для дитячої травматології. Усі 30 ліжок під'єднані до високопотокового кисню та можуть бути реанімаційними, розповідає Сергій Балашов. Днями сюди завезли і всю необхідну апаратуру для лікування хворих на ковід. ШВЛ – зволоджувачі високопотокового кисню, апарат УЗД. А цей апарат – один з найуніверсальніших, бо може працювати у різних режимах. Ми вибираємо концентрацію кислорода і поток, максимальний поток. Настінний зволожувач кисню допомагає уникнути штучної вентиляції легенів та покращити прогнози на одужання. Його потребують тяжкі пацієнти, яких останнім часом побільшало, говорить лікар-анестезіолог Сергій Балашов. Всі ми знаємо, що все-таки перевод на ІВЛ значительно ухудшує прогнози лічення. З опиту роботи з ковід-пацієнтами, якщо ми приймаємо пацієнта з сатурацією 50-60 с помощью потока 60 литров в минуту мы можем восстановить сатурацию до приемлемых цифр 95-97. Тут вже розмістили тих хворих, які знаходились у коридорах лікарні чи на приставних ліжках, розповідає заступник мера Світлана Горбунова-Рубан. Розширити кількість місць дозволила ємність для кисню. В той час, як, приміром, у 13-й міській лікарні, яка також приймає ковід-хворих, із цим є проблема. Тож місто просить у столиці 13 мільйонів гривень на встановлення там кисневої станції. За словами Горбунової-Рубан, ситуація з коронавірусом в місті напружена, але вже прослідковується певна позитивна динаміка. За останній тиждень кількість захворілих на ковід на 200 людей менше, ніж передостанній тиждень. І вчора, і сьогодні теж кількість захворілих у місті Харкові, вона трошки знижається потрошку, але системно. Ми дуже насичені людьми місто, ми транзитне місто, ми дуже динамічне місто і молодь. І молодь, яка все одно гуляє вночі в клубах, курить кальян. Заступниця мера каже, місто планує виділити 15 мільйонів гривень на боротьбу із COVID-19. Це гроші на ліки, апарати ШВЛ та засоби індивідуального захисту для медиків. Щодо того, чи будуть міські урядники посилювати карантин на Великдень та травневі свята, прогнози поки обережні. Давайте будемо слідкувати за цифрами. Цифра пішла трошечки вниз. І якщо ми так системно будемо знижати кількість захворілих, то, може, і потреби не буде. Ми розуміємо, що треба для людей зробити, щоб вони змогли виконати всі свої обов'язки перед тими родичами, які померли, до яких треба на цвинтар сходити, і квіти покласти, і пасочку віднести. Станом на сьогодні, говорить чиновниця, у місті розгорнуто 881 ліжко у лікарнях, де лікують хворих на ковід, які забезпечені кисневими концентраторами. 641 ліжко під'єднане до стаціонарного кисню. Христина Осика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.